Так. Зараз ще поставлю музику на фон. Отже, раді анонсувати вам турнір український Ukrainian Warcraft. Це другий сезон. Хто пам'ятає, ми проводили перший такий турнір, де грали оці гравці Кас, Сонік та Сер. І вони знову зіграють разом з Фогі. Я теж буду грати. Але ці гравці цього разу також будуть і коментувати. Кас, Сонік і Сер, ви всіх цих гравців знаєте. Це одні з найкрутіших гравців України. Я буду робити огляди на Ютубі. У нас турнір буде благодійний. Називається Ukrainian Warcraft 3 другий сезон. Всі зібрані кошти будуть спрямовані на підтримку України, щоб допомогти воїнам проти російської агресії. Організатори можете бачити на екранах. Пан Буйний. На сайті сайт буде доступний. Ви зможете подивитись та почитати про організаторів. В'ячеслав Григораш у нас вже провів дуже багато турнірів як спонсор та розробник сайту. За це ми йому дуже-дуже дякуємо. Ми робили глобальні турніри та величезну серію по героям Три меча та магії. Зараз трохи переключилися на Warcraft 3. Також Paul Games недавно теж робив анонс, що він збирає кошти на свою гру про Слимака. Він робив якраз оцей промо-ролик. Теж нам допомагає з анімацією на всіх турнірах. Ось Sirius — це учасник нашої спільноти в Дискорді, також адмін та модератор, який допомагав з комунікацією та форматом цього турніру. Ну і, звичайно, Фогі. Тут ви можете на сайті почитати. Один з найсильніших гравців світу в Варкрафті. Тут написано в європейському регіоні, але я би попросив пана Буйного це виправити, тому що я думаю, що можна... Не можна бути нескромним і казати, що я один з найкращих в світі. Тому що їздив на світові чемпіонати. Це старий опис щодо європейського регіону. Це треба виправити. Ось, будуть стріми в прямому ефірі від Каса, Соніка і Сера. І для тих, хто, в кого, можливо, не буде часу подивитися стрім, чи попасти в той час, який буде анонсовано, я буду робити огляди найцікавіших ігор на Ютубі. Так, підтримати турнір ви зможете через Монобанк, також PayPal. Це буде вказано на сайті банка та PayPal. Ось, на що йде збір? Цілі збору написані, допомога у зборі на Mavic 3T для 2-го стрілецького батальйону 24-ї бригади, це на Харківському напрямку. Який формат буде? Формат дуже цікавий, ми підібрали, недушний і такий, що не один на один. Тому що минулого разу це було один на один, цього разу, щоб прямо була інтрига, ми зробили цікавий формат «Профік грає з новачком». Тобто 4 найкращі гравці України, 4 професіонали будуть грати з... Я буду грати з Кавоваром, це професійний гравець та стрімер в героїв «Три меча та магія». Лайт теж стрімер і гравець в героїв «Меча та магії», буде грати разом з Соніком. Сер буде грати з Антоном Батоном, це організатор турнірів для новачків. І Кас буде грати з Астурієлом, це ютуб-блогер, з яким ми проходимо кооперативну кампанію. Ці гравці, ці новачки, вони відомі в, нашому ком'юніті Варкрафту. Також Sony, Cast, Sir всім відомі. Тому цікаві команди, як вони будуть грати. Будуть грати кожен з кожним. Формат буде Best of 7. За кожну карту дають одне очко. Тобто кількість очків, хто більше набере, той стане переможцем. Також буде додатковий шоу-матч FFA 2x2x2, де всі 4 команди зіграють між собою. Це теж дуже цікаво. І в нас буде топ донатів. Будемо відстежувати найактивніших глядачів. Хто буде підтримувати цей турнір? Турнір буде благодійний, тому всі кошти будуть на допомогу ЗСУ спрямовані. І по формату ще в нас є така інформація, що теж можна буде почитати. Це я вже говорив, що команда складається з профі та новачка.
Всі матчі проводяться в форматі 2 на 2 Best of 7. Профі грають за випадкову расу. Це дуже цікаве правило. Це теж дасть трохи інтриги. Я, як бачите, не просто так тренуюся на батлнеті за випадкові раси. Тому це правило мені насправді дуже подобається. Заборонена передача контролю військ союзнику. Це логічно, тому що профік не контролив за новачка, це було б нечесно. Якщо б Фогі, наприклад, контролив за кавовара, а кавовар попивав чайок. Заборонена передача ресурсів від новачка до профі. Це теж зроблено з тим розрахунком, щоб не було такого, що новачок там собі скидує всі ресурси, грає за одного героя і все висить на профіку. Тобто командна гра, все чесно, такі правила досить круті. Виграна карта одне очко, команда, яка набирає найбільше очок, перемагає. Карти взяті з батлнету. Ось такий турнір буде. Дякую всім організаторам. Запрошуємо вас. Слідкуйте. Анонси будуть в Телеграмі. Я скину лінк на свій Телеграм-канал. Ось. Немов би все. Підтримуйте цей турнір. Підтримуйте наших воїнів. Вболівайте за своїх улюблених гравців. Тобто за Фогі. Все. Такий анонс. Приєднуйтесь до перегляду та активно підтримуйте цей турнір.